Всім привіт! У зв'язку з останніми подіями хочеться нарешті похвалити самих себе. Адже ми дякуємо громадським організаціям за те, що ви берете з нас приклад. Мета наших проєктів «Алкостоп», «Алкорейд», «Драксов» – це не розповісти, як потрібно працювати правоохоронним органам, не розповісти, як потрібно жити нашим громадянам. А саме ми боремося за здорову націю. А здорова нація починається саме зі здорової молоді. Хочемо дати декілька порад. Перша – це завжди дотримуватися закону України та моральної поведінки спілкування з нашими мешканцями. Друге – це не зупинятися. Вам потрібно систематизувати ваші рейди. Третя порада – це проводити роз'яснювальну роботу. Пропонувати замість алкоголя та наркотиків здоровий спосіб життя, займатися спортом та багато іншого. А зараз до вашої уваги 11-й випуск «Алкостопу» на житловому масиві «Перемога». Всім привіт! Сьогодні 11-й випуск «Алкостопу», і він починається прямо зараз. Сьогодні під прицілом житловий масив «Перемога». Подивимося, як мешканці цього району дотримуються правопорядку. Тому поїхали разом з моїми друзями перевіряти. Ми громадська організація «Дипнацію». Сьогодні проводимо рейд про розпиття алкоголю в громадських місцях. Подивіться, тут діти наші, літні діти, а цей алкоголь розховатися. Саме тут заборонено. Добре, давайте знайдемо компроміс зараз. Так, просто із яблок, без яблок, просто не пійте. І беру, доп'ємо вдома. Так, саме так. Дякуємо. Все, дякуємо за порозуміння. Ми вирішуємо ті справи, які нас турбують по першу чергу. Це саме розпиття алкоголю. Ну, я розумію, тому я у вас насамперед не забираю її. Ну так. Да. Але ви могли би забрати. Це кінець буде, правильно? Да, а кінемо зараз. Добре. Гарного вечора вам. Спасибо. Це доля. Я розумію. Тому давайте ми цю пляшку алкоголю зараз або утилізуємо, або обміняємо. Ну, слабо алкоголі напоїть. Скоріше все, дякуємо вам за розуміння. Порушення 178 статті Адміністративного кодексу України, будь ласка, зараз утилізуйте його, або обміняйте на більш корисніші речі, такі як яблука. Давайте два яблука на вот этот. Спасибо. Спасибо. Идемо додому і там Спасибо. Отже, ситуація на цій алеї досить нестабільна. Тому продовжимо наш рейд та подивимося, що буде трохи пізніше.